температурі. Тому ми сразу правильно питаємо, але не заважаєте. Це готовність вже така, так? Такий колір приблизно. Так. Ну, якщо буде просто грубий, буде лише посмажити, буде досить. Дуже смачно, дуже. Потрібно знайти баланс між тим, між товщиною і тістом, напевно, просмажувалося воно до середини і було сочне, не пересушувалося, тісто не переграло. Якщо знайдеш цей баланс, то що буде? А яким чином, як воно має перевірятися? Будемо замішувати тісто подвоє, щоб було зручніше і швидше. По-перше, зразу почнемо з тіста, бо йому треба постояти, замішуємо тісто на чебуреки на контоні, ставимо його і будемо вже займатися начинкою. Потім тісто буде відпочивати, тому собі набиратися сили. І так, давайте ще. Спочатку відважуємо борошно. Можу передавати по черзі, у вас там ваги є. Відважуємо по 275 грам борошна. Так, кому потрібні будуть тягати, пишіть мені в інстаграм, я скину повністю з описом. Скинете рецепти? Так, повністю з описом приготування, послідовністю. Гарно. Сьогодні ми так. По практичну частину попробуємо все самі приготувати максимально, щоб ви змогли все чути, приготувати, спробувати. І вже в теоретичній частині буде все написано. Давай. 275? Так, 275 грам. 275. Загалом йде 300 грам. Мені Ну, здається, це тут не може ми не стати. Будемо готувати всього 2 чебуреки, кожен з вас готує по 2. Але тут на 100 грам тісто дуже важко замішувати. Тому замішуємо мінімальну А кількість. тут не стане ще на 275. Чи як? Чи то на двох? На двох. Тут забагато він відважив. Що? Давайте ми заберемо. Так, можемо. Так. Думав, що кожному окремо, якби я сам Заберемо. точніше зробив. Так. Іде 300, 200. О, так, все, 300 файно. грам, 275 ми замішуємо тісто і решту це на підпил. Так, у вас всіх є вода. Вже має бути тепло. А води Хоча- скільки? Води, зараз я скажу, написано. Вода 180 і 20 грам горілки. У нас є горілка, тісно, щоб зробити її таким більш А, крутим. перепрошую ще раз, що це таке? Горілка. А, горілка? Горілка. Ясно. Так. Як тут працює тісто взагалі? Тісто, ну, вона робить Я більш 16 рецептів, Так. я не можу поняти принцип. Чого їм було горілка, спирт, я Так, бо алкоголь так, він підсушує, трошки впливає на борошно, тому вже є Скажіть, а, інші будь ласка, хімічні. А то можна любе спиртне, мається на увазі і лікери туди давати, якісь Ну, там, чи коньяк, наприклад, ну, типу, чи тільки строго горілка. Дивіться, алкоголю не залишиться, алкоголь при температурі він відварюється. Так, тому, в принципі, дається горілка, бо вона така більш міцна, і вона буде крутитися. Коньяк залишить після смак свій. Що це додається там світи, в соуси, в морозиво. Тобто горілка найкраща, так? Так. На так. калорійність вона не впливає, ні? Так. Вивітрюється, ви кажете. Що з принципу? Буде трошки цей, трошки буде. Перепрошую, що ви сказали? Я не вирішив. А, спирт. Краще чи ні? Зі спиртом я не пробував. Чи меншу але- кількість просто треба, чи ні? Спирту. Він ж концентрований. Так, так. Менше, так? Має закипіти чи має? Має покладу таких. Там приблизно 70 градусів. Чекайте, то включити треба, чи що? Так, я вам включив. А, ви включили? А, воно щось нічого не світиться, так. Вона кипяток, не заважає. Ні, ні. Має, то вже передається, то вже майже 70 градусів. Я наставив так по градусу.
Ну, це градуси на індукції, коли це воно з якою мощністю воно подає. Вона ж це Так, так. Ну, воно відключається, тобто воно набирає собі градус 75, воно відключається. Так, але воно правильно з поверхні. Не Знизу. знизу. Вона з поверхні, а рідина всередині. Пара включати. Так, так. Вона таку все одно закипить, але трошки. Треба ще перемішати. Після закипіння. Якщо буде кипяток, то не буде біда. Ну, не буде. Ось це ж коли, так, було. Виключати, так? Так, так, так. Правильно, зараз. Розставимо. Ніколи не розкладе. Так. Ну, у вас вже нормально, можна заливку заливати. Нам треба 200, це, 180 води. 180 грам води заливаємо, так? Заливаємо. Просто зверху беремо і л'ємо, так чи як? Чи в одне місце, чи якби по колу, чи як? Ми його замішаємо. Так, у нас виключилось. Зараз ми включимо. Ми його замішаємо. Просто 180 грам, так? Так, так. 180 грам. Це ставиться. Це Тепер 20 грам. 20 грам горілки, так? Трошки більше. Куди міцніше. І замішуємо його. Ложкою чи як? Чи руками? Поки ложку. Поки що ложкою, так? То як нам по черзі це робити з хлопцем, чи як? Ви можете розділити процеси. Хтось одне робить. Давай по черзі, добре, щоб ти Зараз також. замішуєте, а він далі буде вимішувати. Бо ми зараз його замішаємо. Так, perfect. Так, можна смієш, так активно. Ну, давай так. Більш інтенсивно. Так, як можна рукою включати, що воно не гаряче, трошки схопилося, далі його вимішувати рукою. Давати порізку вже. Так. А то горілку зараз треба було давати чи раніше? Зразу. Ні, бо от бачу, не дала дівчина. Зараз Чи вмішається. це не суттєво? Воно вмішається, воно вимішується. Поки тісто не вимішалось, можна подавати. Бо коли воно вже замішалось, вже все. Після замішування вже безмістовно. Так, вже мішати складно. Воно починає славитись. Ось так. Це ми як робимо двома руками, якби замішуємо, а потім одною, чи як? Як це? Як зручно. Це ми спочатку вимішуємо двома рукою. Потім, коли відставив його на пару хвилин, щоб воно Помішайте. Трохи ще. ще, так? Так. Та було би добре трошки борошна. Ми його так, замішуємо. Коли воно постоїть, воно стане м'якіше трохи. Нам треба вимішати еластичне тісто, але не забити його. Тому в процесі можна трошки здавати поверхню. Залежить від самого борошна, від як воно зберігалося, для скільки. Що не вологе? Так, так, так. Як Як купило, це хороше. Дайте нам трошки, буквально трошки, це, щоб воно менше гору плило. Буквально. Так, воно ж таке м'якеньке. Знову залишити. Потім воно постоїть, розслідується, потім на підпилу, вже забити, щоб не цей. Скажіть, Не забити. а це обов'язково потім, от як ми зробили трафик, це обов'язково робити якби в тарілці, чи можна, чи це ще рано виставляти? Бо бачимо, дівчата виставили собі і борошно насипали. Чи як? Як зручно? Я, наприклад, роблю до певного моменту, я замішую в мисці,
Потім, як мені вже допустили незручно, я його кидаю на стіл і вже викатую повністю на столі. А ну, підсип трошки тут борошна. Дайте ще. Так, сюди ще ми спробуємо трошки. Чи то на цьому треба розкатувати? Чи як? Краще на столі. А, Так, на це, столі. це буде максимально зручніше, таким рухом. Да. Давайте я скажу. Так, будь ласка. Так. А як визначити, коли вже перестати його розкатувати? Ну, Чим більше, тим ліпше. Так, так. А, чим більше, тим Так. краще. Безконечно. Можна вкатувати. Дайте нам трошки борошніше, будь ласка. Зараз посипемо. Це не комбайн. Комбайн кинув. Чисто м'ясо. Десь 15-20 це тісто Давай. воно не дріжджі, воно не гріється, ну, без різниці. Можеш ще допомагати собі одною рукою. Ти отак от його робиш, скачуєш і тут отак. Ага, а ну пробуй. Добре виходить. Можна просто помішати. Ще давайте попробуємо. Ні, у вас тут воно зараз постоїть, розглядається. Десь абсолютно. Ділимо чи так лишаємо? Буде ще мішати? Так, так. Мені. Спочатку накрию, яка він постоїть. Потім треба десь смакати. Так, це захист. Це все. То зараз накриваємо плівочкою його. Так. Так, можеш теж закидувати. А ну подивіться, чи добре, чи ще треба ремонт. Добре, так. І зараз поформуємо такий колобок, так? Колобок. Колобочок є. Круглий, так. Хай відпочиває. І За півгодини хліб. має постояти, здається, чити. Це у нас чебуреки саме замістимо тісто на кордоні. Якраз це відпочине і потім ми зробимо начинку. Перепрошую, щось не можу тут з плівкою справитися. Дайте мені. Що тут? Дайте корові зарипається. Я ще вправляю. На 5G така? Так само, без різниці. Без точок, без крапу, так? Нічого з маленькою різниці. А чого ви? Є тостер? На кордоні буде вже більше тіста, його будемо замішувати венчиками. Венчики позабиватися. Тут таке тісто більше як підар. Але вже дріжджове. Я робив декілька видів і дріжджак, і без дріжджів.
Так, на кондок у нас йде вже борошно на 200 грам і 100 грам води. Такі 200 грам борошна і 100 грам води. Це буде такі більш рідке. Звичайно. 200 грам борошна і 100 грам води, це Так. для чого тісто? Це для кондоків. Ага. Такі більш хляб. А це для чого ми робимо? А це для чебуреків. А, це для чебуреків, а для кордогів 200 тіста і 100 грам води, так? Горілку також? Ні. Тут же Для кордогів? Ні? не треба. Теж треба, якщо давати, то давати соджу. А це що таке? Це корейське вино. Це спеціальне якесь для кордогів? Спеціально для корейців. А, це для... Ви собі дощ? От я вам миску поставив, можете... Так, а зараз що робити нам, скажіть? 200 грам борошна. Ага, на кордоги ми Так, замість. так. Ага, зрозумів. Ні, тут має бути ділення. І от. Мішаю один. Що? Тут ділення нормально має бути по граму. Скільки кроїти, так? 2 грами. Воду беремо цю, так? Так. Не киплячу? Ні. Вже таку теплу, можна прям нагнути. І ми даємо ще давайте, цукор. 100 грам води. Цукор 30 грам. І грам солі. І по одному яйцю. Так, цукор 30. Так, зараз Ага, попробуємо зрозумів, так. такі підрозділи. 30. Далі. Далі 7 грам. Так. А, є. Так, от це скільки ми грам дріжджів маємо в цей пакет? 2. 2 грами, так? Так. З вінчиком. Бо так, Є. замішаємо, він буде такий більш рідкий. Грами. Скільки солі? Солі 1. А цукор нам дасте? Цукру скільки грам? 30. 30. І яйця, так? Так, яйця. Це. Так, тепер збиваємо, так? Вінчиком. Так, вінчиком замішуємо. А скільки води буде? 100 грам, так? Так, О, а солі ми не дали ще. Сіль. Сілі скільки? 1. 1 грам. Так. Це як попарно. Давайте, щоб Трошки потім. Ну, може, щоб було тут дуже добре, щоб стали Солі. Як його краще тримати, той вінчик? Отак? Чи як? Чи це не має значення? Як звук, можна і так. Тож, якщо довго вмішувати, то рука втомиться, треба змінювати положення. Так, Та як? Треба було декілька разів варіацій, дали спеції. Якщо треба зробити такі червоне, виходить, якщо паприки, так? Так, воно прям таке червоне. Але То прямо перед процесом замішування мається на увазі всі спеції? дається борошно, всі спеції, можна таке дати. А скажіть, ще, будь ласка, таке питання. А дехто каже, що треба перемішувати сухі, а потім влити воду. Чи як? Чи як? Чи це не має значення? Ну, типу, краще. Так, бо ми так поки що не зробили. Це не страшно. Це. Тобто, якщо давати туди спеції, паприку, краще її почати з борошном, щоб вона розійшлася, не було криків. Ну, взагалі краще спочатку сухі змішати всі інгредієнти, а потім заливати водичкою. Так, Так? ну це робиться, наприклад, коли ти на великих об'ємах робиш і щось десь провтикав, щоб не запороти всю заготовку, ти можеш виправити час.
чебуреки вона постійно і вона трохи тисне виросте І скільки часу це треба так вінчиком вимішувати? потім воно не буде однорідне. О, це вже добре. Це ще далі вимішувати, чи це вже достатньо? Такі, ну, Так, так. О, достатньо, що Достатньо, постоїть, так? так, зараз постоїть, почне працювати дріжджі. А це ми також маємо плівочкою накрити? Так, краще да, що Контакт. А? Контакт. Можна, значить, так, десь було. А це також просто, так? Не в контакт, це просто попередньо. А яка різниця, що ми так накриємо, що в контакт? В чому різниця? Воздух не обвітрюється. Так. А так буде обвітрюватись чи як? Не добре. Коли Ні, ну ми- чому і так, там так, а коли де? ми беремо гарячий соус, нам треба накрити, щоб він не завітрився. Якщо ми накриємо гарячий, з'явиться конденсат, вода потрапить в соус або в гарячу рідину, і воно скисне. Тобто за це і дуже швидко. А в контакт воно не завітрюється, не створюється плівка. Наприклад, якщо ми із соусу або крем-суп робимо і просто накриємо, то буде засохне, буде плівка. А мокре також можна в контакт за цей. Ну так соус суп мокрий, тобто в контакт також можна, Потім так? знімаємо, коли воно остило. Все. А так, якщо не в контакт буде конденсат, і плівка, яку ми на Тобто, вулиці я вкидаємо. зрозумів, тобто якщо рідина бажано в контакт, а якщо так, то можна просто, так? Так. Можна просто, я, наприклад, якщо роблю на пасту, то я просто беру тісто на пасту, заворачую в хлібку і кладу в холодильник, бо воно має півгодини в холодильнику положити. Потім дістаю. Дріжджеве тісто просто буде рости. Якщо ми там робимо на пироги, так? Накриваємо, воно вилізе. І все. Будемо так. Так. Ну, Зараз ми ще не накрили. Води. Спитати, де фрішка? Фрі. Так. Ось тут. Ага. Потрібно буде. А ну, Переходимо до начинки на цей, на чебурек. Нам потрібна цибуля, тому що зараз А скажіть, будь ласка, що хотів запитатися, а скільки оце дріжджове, воно скільки має стояти часу? довго. До години. А оце скільки має? До чебуреків? Через півгодини можна працювати. Ну, воно може стояти типу більше. І довше. Ну, Так. мінімум півгодини, а тут мінімум Так, години. так. Щоб вже можна з ним почати працювати. Дріжджове мінімум Так, години, так, так. ясно. Поки воно працює. Чистимо цибулю. Так, зараз що ми Зараз, начинку? Так, чистимо цибулю, дрібно нарізаємо Чистиш? і томати ще знадобиться. Дрібно це як? Як найдрібніше? Так. Половину? Так. Взагалі, коли робимо кулач, можна зблендерити, можна перекрутити. Так, перекрутити, ну і томати теж. Можна блендернути разом з цибулею, але ти краще трошки окремо. Мається на увазі цибулю і томати перекрутити? Чи Так, як? так, так, так. Одночасно? Чи... Спочатку трошки перебиваємо цибулю, потім даємо томат. Щоб вона перебилась, якщо це додати все, томати будуть сок і через рідину може не сховати. То зараз ще раз, тут половину томата? Пів томата, так, нарізати. Дрібно нарізати, так? Так.
Ще дрібніше, перепрошую, чи це достатньо? Так. Достатньо, так? Ну, тоді ж воно потім буде відчувати сам струк громади. Так. Щоб я подумаю до цього. Так. Ні, це на інший варіант. Та ну, половина буде нормально. Половина це буде цієї. Можна і більше цибулі давати, так? Чи як? Коли буде соковита, мені подобається в грузинській випічці, те, що я не даю багато цибулі і багато чорного перцю. Чорний перець, прям свіжий, молотий, він же є. Це на етапі замішування мається на увазі, що чорний перець, Таке так? пачку, не роблю, наче. Мається на увазі от зараз, коли ми тісто замішуємо, так? Чи, ну, Так. Так. Зараз половину. Зараз можна. далі. Збільшую. Це разом, так? Кидай сюди. Так. В миску, так? Все разом, так? Я думаю, у вас спочатку так. А нам потрібно все в одному миску, так? Так. І тепер що ми перемішуємо, чи як? Так. Скільки грамів? По одному. Сіль, перець. Так, перець. Нема 1 грама, перепрошую. 1 грама немає перцю. А якщо перця менше, ніж 1 грам, то нічого? Бо то... Зараз ще принесу. А, ще так. А солі скільки? 1 грам? Солі? Ні. Тут даємо сіль чи ні? Даємо 3 грами. 3 грами, так? Солі завжди більше, ніж перцю, щоб не було дуже копчено. Так, чорний перець 1 грам, сіль 3 грами. Так, вино. Білий смачний. Так. Колись відкрив, то вже писав білий перець і юзав його сюди. А в чому різниця білий і чорний, там інший смак? А Білим на час, щоб сюди Антон, а можете подивитися, дивіться, я всипав чорний перець, так? Тут 1 грама немає, а скільки ще додати? Щоб забагато не Тут було. вистачить. Може просто ваги, це ж не ювелірні ваги, вони можуть не завжди Так. її мати. Тобто усього достатньо. Так, перцю, сіль давав? Ні, сіль ще не давав. А, ну що ж він? О, є. Дайте ще нам, ми буквально трошки ще десь. Буквально трошки.
сторону крутити. Посип? Ні. Так, яка коли забуває ці перець. Ще на мінімальну кількість по граму, по 2, а потім забуваєш собі. Що після цього ми робимо? Після цього ми відкидаємо. Ось, скільки грам? Почекайте, скільки грам фаршу? 170. Це фарш з чого? Це свинина яловичина. Свинина яловичина разом, так? 200 грам фаршу. 204, Антон кинув. Багато цього. Буде десь не треба буде бульйон давати в фарш. Так, до речі, ще це. Якщо хочете зробити більш соковите, щоб чебурек прямо протікав в руках, даєте або бульйон, або таку воду, так, саме простий А варіант. скільки? От на таку кількість, припустимо, скільки? Чи це по Тут грам 15 дивись. грам 15 рідини, бульйон або води? Ну, зазвичай в фарш, якщо в магазинах там збільшити собі кількість фаршів, можна десь дати, м'ясо все не забере. А якщо дати олію, наприклад, чи це ні, так? Ну, буде типу жирніше, це буде олія, жир. Це смачніше дати тваринний жир. А якщо масло 20 грам, там чи скільки Масло, казав? до речі, масло дають в свої котлети Мак. Макдональдс робить котлети заміщує вершкове масло. Тобто є такий прям коров'ячий вершковий смак. Тобто сюди можна замість води або бульйону дати вершкове масло. Я один період теж практикував котлети. То що нам дати, може зараз води сюди 15 грам чи ні? Ну, у вас там цибулі, Давай я трошки. там цибуля тільки що воно дасть свій. Ага, не треба. Поки що, ясно. Треба буде помідори сок. Так. До речі, китайці теж дуже люблять використовувати чорний перець, давати його свіжим в випічку. Є такий теж китайський типу стрітфуд, булочки з фаршем. Ні, такі більш стовне тісто. Вони в... Пирожки. Так, є, просто вони роблять їх як щось на штат фронтиру, такого китайського. Вони скидають ці булочки, посипають зверху чорним кусочок перця, і коли воно засмажується, такий аромат яскравий, перечний, дуже-дуже смачно. От Грузія, Китай, Кримські татари, дуже схожі інгредієнти і технології в культурі в їжі. Трошки десь щось відрізняється, але загалом дуже схоже. Більш такі Антон, перепрошую, я трошки прослухав. Ви казали, що китайці після замішування посипають перець? Саме булочку, формовану булочку. Вже сформовану перед посипають, випічкою? Так, перед випічкою. Він нагрівається, коли запікається. Ага. При нагріванні розкриваються всі спеції. Іменно чорний перець, чи це можна любі спеції, При так? спеції, коли ми хочемо дати любі спеції, це любу справу. Їх краще прогріти, тоді вони будуть більш насичені. А взагалі от до тіста які кращі спеції підходять, на вашу думку? Ну, це ж, Чорний перець китайці дають Так, теж так. така. Залежно які начинки. Якщо у вас, наприклад, там баранина, то вже пішли тим'яни, розмарин. Якщо у вас свинина, це може бути це, зв'язочка, бадьян. Це може бути гвоздика, це може бути просто банальна приправа до свинини. Якщо курка, це вузько сунелі, умовно. Там свинина, опять же, це може бути хмелі сунелі, говядина хмелі сунелі, і там пішло поїхало. Тобто залежно, що він до себе поставить. Бачите, вже більш досвідчений бачите. Якщо ми говоримо про кухарську кухню. Ясно, дякую. Ну, що ви ставите, якщо солодка булочка, понятно. Так, до яблука, кориці. Так, це ми замішаємо.
почали. А цукор сюди не треба нам давати, ні? Тут ми будемо вже просто компонувати в самому чебурекі, коли зелень. Це для чебуреку. Загортуємо шпарку. Так, ні. Щоб він залишився більш свіжим. Так, і це, коротше, То в самому кінці ми... був на останньому це, що в саміті там виступали дві корінні питання. Вони робили, є самий народний, самий класичний чебурек. Це без м'яса, без сиру, це просто трава. Це типу трава і просто, це що було в полі, вони його зривали. Це, Типу не від хорошої жити. ну, це качурні, так, качурні, коли пасли свій срок, вони зривали. Це типу щавель, це в сезон дикий чесник, Це як і чесник називається черепша. черепша, так, яка зараз в червоній книгі, але їх почали вирощувати так. Повно вирощують. Так, тому що тут були теж дискусії в цьому році доцільності і етики використання черепші в ресторанах. Які ви з того вирощують того. Так. Фермерський менеджер. То що? Ну, а по закону заборонено. Тому якось ще вирішили. Що, давайте подивимося, що у нас вийшло по тісту. Давайте. На До чебурека, так? До чебурека, так. У нас вже начебто готова. Гаряче. Ай. Там воно підпил зробити на це, і замість якраз досточку прибрати. І тут собі зробити підпил. Так. Достатньо? Так, так, може що. Це колись цей. Порожню картошку робили, так краще, так. Вийшла п'яна картошка. Тепер що розкатуємо його, так? Ні, діло може не бачити. Так. Нам потрібно приблизно десь 50 грам кулька. Це на один чебурек буде. Щоб його не розкидати, потім вирізати. Антон, то що ми зараз робимо? А скатер чи велику, або У мене від рук попав. Ще раз. Що ще раз? Поясни, бо не чую. якщо ми треба Де? Ну, то що? Кому? ми сюди посипаємо. Посипаємо борошно. Орієнтовно на дві частини. Так. Вони то хто? Нам потрібно 100 грам? Як? Нам потрібно зробити 4 кульки. Ага, 4. Так. З цього всього шару. Мгм. У нас буде по 2 чебурека у кожного. Поділити на Так, 4 так. частини. Ми це розкатаємо максимально тонко, розкатаємо і потім ми виріжемо собі форму. 60, 70? Так. Ну, ми можемо це розкатати ще на більше, виріжемо собі, скільки треба форми. 70. Так. Дві кульки. Відірвати так буде. Так, ну поділи просто на дві. Все. На дві частинки. Навпіл поділили і все. Спитати, Антон? Спитати? Так. Ми трошки було. Ні, ну так, махає.
Тепер розкрачуємо. Як Діаметр найтонше. який має бути? Який діаметр? Ну, десь 15 минут робити. А максимально. А можна до максимально вже все. Можна інше газети. Зачитати вже. Тобто максимально тонке, так? щоб Так, було? так, так. Давай. З вас проходиш. Думаю, що це Антон, а ну подивіться чи. А то коло має бути, так? Так. Я щось не зрозумів. Можна витягнути, так. Я щось не зрозумів, думав, що не коло має бути. Точно. Зараз ми собі візьмемо цей миску і виріжемо коло. З цієї сторони теж? Нет, тоже тоненько, рівномірно розкатав. Ну, в центрі. Зараз А якщо тут дирочки такі, то добре. То. тут беремо завжди так от. Ну, поки нема дирочки. Це ж тісто. Ну, тут Отаке достатньо? Так? Так, По діаметру. вирішимо собі. Теж борошно треба купити. нічого. Так. Є вже формат тут коли треба тут Плоский стіл. Так, Козацький стіл, чи як він називається. взяти звично маленький, з'їсти бахнути на смачний. Можете періодично перевертати. Цей пил. Це можна вирізати? Так. А де мій ніж?
А вирізаємо, Антон, вирізаємо рівно по краях чи з запасом трошки? По колу. Рівно по краях миски, так? Чим рівніше буде, тим буде у нас красивіше чебурек. Скільки ми тих чоловік? Буквально. Один з м'ясом, один з... Це вже тоді лишнє. Так. Це вже запас. На вечерю. Це треба робити файні готові додати. Що тепер піднімаємо миску, так? Так, немає, у нас має бути два кола. І маленький чебурек. Чебуречечки. А з цими залишками що робимо? Вони перемішуються на воду. Так, скатку в одну кульку, змішуємо, можна кидати туди ще. А скільки може зберігати? Так, один ще один більше, на день вранці вже буде темно. Якщо в холодильнику, то там на яйце свіже. Якщо в морозилці, то Що можна ці тісто в морозилці зберігати? Так? Так, так. Ну що, як тримаємо тісто на круасани заморожені, і так як тісто якщо заморожено. в морозилку ставити, то вже треба чуть-чуть, щоб воно не тріскало. В морозилку трошки олії, так? Ну, коли знаєте, що ви будете на морозилку робити, то ви собі додаєте чуть-чуть олії. Мається на увазі в процесі замішування чи? Так. Будь-яке тісто, яке йде, пельмені, вареники, не важко. Що, якщо даєш в морозилку, тобі треба воно еластичне було, воно стягується, коли це заморажується. Так, бо коли Дякую. воно замерзне, бо вода кристалізується, тріскає. Так. А якщо ти просто додаєш на трошки олію, то стає еластичніше. Як є яйце, в принципі, що не страшно, не вам. А тепер щось з цього розкатуємо ще? Чи як? Чи це просто зараз? Все просто. Лишаємо, так? Ясно. І два кола. То можна ще й третє, в принципі, сьогодні. Це здорово, бо на 100 грам дуже важко. Чим менше торт, важче замішати. То що, може зробити ще третє, чи не треба? Можна буде зробити? Зараз я маю на увазі. Можна? Що краще, м'ясо чи ні? Так. Головне, щоб начинки вистачило. Без начинки. Значить, 16 більше. Давно. Вже я думав, А. Ну, зараз наш ляпа робить чоловік. Стелі на вулиці. 25 гривень штука. Твій бізнес пішов. За масло буде, Дивіться, от воно, ці залишки, вони якби кусками йдуть, а як їх можеш скріпити? якщо там дуже багато Треба борщ, в бамбуці дати. Ага, забагато борошна дали. Дуже-дуже. І воно вже все тоді, не так все. Водички можна дати? Ну не зараз. італійці тісто на цих пастах, яке в них перекисає, вони в екстакторі саме кидаються тісто. Так. Ну, типу, можна цю пасту ти годуєш постійно, а тут треба перекисати тісто, працюєш, ти втикаєш, розбавляєш. Так, можна на цей. Це я думаю, десь 50 грам. Думаю, було плановано 100. Я думаю, що цей 30. Так. Один фарш, Хочу один. дізнатися, як це називалося. Так, що ми зараз маємо зробити? Даємо начинку у фарш. Скільки грамів? Грам 30-50. Закриється так. Де? Не- Збоку чи де? Центр. Центр. Трошки ближче до сюди, не до країв, щоб воно склеїлося. Якщо зараз ви фарш на край покладете,
то вона вже... Антон, дивіться, Що, що, нагодиться, так все. чи не до? Так, Так, добре. Трошки в центр, але трошки ближче до краю. Бо ми його будемо закривати, Ага. так як трошки розмовляємо. Тобто воно як десь орієнтовно на половину цього має вростати? Так. Ми його ж так от закриваємо. Стільки досить? Може ще більше. Ще трошки, так. І виделку робимо. Так, Друге я сам розумію. так. Отак. Ми його так запечатуємо і робимо ті великі озори. Добре, дякую. Ні, а друге ми робимо з бринзи. Ой, перепрошую. А що мені тут? А ті сторони поставили. Ага. Зрозумів. Зараз робимо. Ідеальний момент. Так? Зараз. Так, може трошки підсилити на стіл. Розбито собі чотири стіл. Чи вам це не стола не телефон? Зараз будемо. Буде дуже красиво, ні? Буде дуже красиво. То тепер, щоб підсипати борошно з усіх сторін цим борошном, чи як? Ні, на стіл, щоб він не проліг до столу. Ага. Сипемо трохи борошна. Щоб не прилип. А можна просто на тарілку, так? Будеш розкатувати це? Може, даш мені попробувати? Порубав взяли, щоб вона собі місила, щоб ломаки великі, чи великі ломаки. Складати прошу. Так щось таке саме є, як і м'ясо.
себе як відносно. Вечір це намного ліпше. Така як ти кажеш. Це я так. Так? Просто принца і шпинат. Принца, щавель. Можна ж давати зелену, цибулю, черемшу. Просто вже сезон черемші прийшов, але вона вдала би прям яскравий такий смак. Можна я буду вилочку їх украшати? Бо Так, так. я не можу зрахувати силу, я їх продав. Тарілку так. Що я ще почаю? Так. Скільки даємо? Це що, черемша і що? Це щавель, А, щавель, шпинат і бринза. щавель, шпинат і бренза. Так. Зрозуміло. Ні, ну, смажиться нормально, заморожені, але Їх треба розмножити перед тим, чи зразу можна множити? сразу, краще саме. Але мені не дуже подобається, вони дуже швидко Як? Не заморозити. так, коли саме заморозити. От Якщо шокер? шокер інша справа, буде краще. Антон, а ще таке питання, от виделочкою тільки з одної сторони чи з другої також треба? Ну от, ми зробили так, з одної сторони чи з другої також? З одної, так? Ага. От з Є ще шпинат. Є. Чи давай? Я пишу, що м'ясо. є це. З варениками воно так як в іншому. Я часто смажу вареники, заморозки прям взагалі норм. Не теж як тісні була. Я пробував різних виробників смажити вареники. Але голову самі теж. Є казацькі напівфабрикати. Вони набагато дешевші, ніж Галя Павлова, але набагато Ну, смачніші. Галя Павловна це, до речі, Галя Павловна в Києві, Львові, Франківську, Луцьку і в Черкасах, це всі різні Галі Павловни. Це вже перевірено. Там, наприклад, дивіться, Галя Павловна вам класна рахується. Все остальне, типу, там, по Франківську, кажуть, що може. Черкаси, там, Запоріжжя, вже ужасно. Вони франшизу, типу, як роздають, а карти не дають. Брат, виписують, що хочеш. Типу, Галя Павловна 5 євро дав, все. Блядь. Так, тому були є двоє, зараз сказати це просто напівфабрикати. У них там 65 гривень вареники з картоплі. Це взагалі копейка. Дешевше, ніж самому ліпити. Ну, і там, в Америці. А як смажити? Просто кидаєте в блюдо. Заморожений фритюр 2 хвилини. Все. 170. І як я робив, з трюфельної сметани, без картоплі, а з капустою, там, з квашеною капустою, з барбекю соусом додавав. Це саме український такий є. Вареник. Так. А якщо посмажити, Чорні вареники з бризом. Які вареники? Чорні вареники з бризом. А що значить чорні? І з чорнилами каракатиці, а всередині біла бринза. Тут класно на контрасті, бо це жовта бринза, що ми даємо. Звичайно, вечір бринза, вона така біла, як сніг. Біла. Як то ті бланчики. Вона, коли ти розрізаєш той чорний вареник, не чорного мотка, всередині біла бринза, класно. Антон, а ще таке запитання, що дивіться, от сюди, в принципі, можна давати не обов'язково бринзу, можна якийсь молочний сир давати, так? А ще що можна давати, крім сиру? Саме класичний варіант фета зелень. Де всюди використовують. Сама зелень тільки, без нічого? Типу, сир, фета, зелень, люба. Ага, любу зелень і якийсь любий сир, якийсь молочний, так? Залежно від смаків, як вони поєднуються. Бо, наприклад, щавель дає смак. Шпинат сам по собі ніякий. Типу, дає, що тільки те, що... А навіщо тоді його взагалі давати? Бо Для користі? Я здоров'я.
як цей моряк Бабай. Ну, Там є це, дуже багато мав. це насправді міф. Там просто вчений був попутав кому, і насправді в шпинаті там немає тої користі, що там. Ні, знаєте, дуже багато мав. Страшно. Добре, не будемо. Антон, а спеції не потрібно сюди давати ніякі? Ну, Це мається є. на увазі, до шпинату і сиру, нічого. Так? Є по принципу, вона насичена по соусу, така солона. Що, будемо смажити? Ще любашка зелена, палка корисна. Як відковина. Це я знаю. Чи то шпинат, чи то черемша, чи то трава любав на без приводу все стало. Що, в принципі, ніколи не їв. Та там клітковини багато. М? Клітковини багато. Максимально. Все зелене. Це саме вредне. Але ви їсте свіже навіть. Не можеш попробувати. Може і я спробую. Ну, смачне. Ну, ти коли готуєш чисто, ти собі на сіль мусиш його пробувати. А, на сіль мається на увазі. Тільки з цієї точки зору, так? Ну, я і так люблю. Так сказати, ну, не прямо не втікаюся. До речі, прикольно. Ну, ти коли готуєш, то потрібно тісто собі Ні, прикольний смак взагалі. доправити, а ти розумів, що яка тебе там на сіль, і тебе що до чого. Тісті все рішає сіль. Що, треба було смажити? Що робимо? Ну, Смажимо? давай йди ти. Найближчий йде перший. Давайте ви нам все посмажите. І до тому конець. А як ми просто приступити, нам точно не варіант. Так, просто там складніше контролювати температуру. Взагалі, бо є сітка, ні, просто ще є сітка. Так, в порядку, так. Смажимо, бо Скільки часу смажити? Ну, наверное, буде Пару хвилин? Просто ще ж заготовлюється на чуть-чуть починає. А яка температура? 170 градусів. На око дивимося від тому плаву. А ніяка сторона не світить? Щось трошечки дотичне подібне є. і температура гривня олії набагато менше. Тому вже пішли. Так. Ну, вже нормально. Це вже перегрівається, вже відділяється працівники на чомусь. І треба там саме помішувати, бо воно згориться. Як ми сковорідку добре розігріваємо, що ми його і закидуємо, і вони їх ще не помішати, вони згоріти починають. Саме момент знайти температуру. Чим простіше. А чому зразу два не кинули? А, по одному, так? Щоб не злитись, оскільки маленькі треба по одному. Ага, Плюс- по одному кидати, Так. зрозумів. Які майбутнє чи взяти? Ну зараз, не знаю, Я поняв. таке... Гарне майбутнє, мені Ну, здається. типа, є там пару... 4 чебуреки. Так, 4 чебуреки, але... Коротше, це не є бургер. Так, є просто пунктові місця, які заставили себе скомпили. І вони прям будуть. А є, бач, зараз вільне, прям дуже вільне. Оран, ніхто не смак. Що є франківську
Зелень. От, ну, то там, вони ж чебуреки заморожені, так, тому вони одразу 5 хвилин і вони мокрі, і він все поплив. Тому типу, і самі вареники, вони будуть без соусу. Ти їш, він сухий, тобі ти такий з'їв, ну, суп раз я вже не буду їсти. Треба додати соус, щоб це ж фермерська фуда, соус тобі треба, їдать поділку, теж сама макає і їсть. 180 градусів. Добре, 170. 170? Так. 170 градусів. Тому ми соус правильно кидаємо, а вони правильно кидаємо. Це готовність вже така, так? Такий колір приблизно. Так. Коли дуже гарячий, ну, типа, вроді такий колір, його потягнути не згорів. Ну, невозможно. Не затягувати сильно, так? Роздувся всередині, тут м'ясо більш така важка начинка. Зелень його роздула. Ага. Зелень роздуває, так? Ще раз. І сир. А по часу смаження, що з м'ясним фаршем, що з цим, мається на увазі одинаковий час, так? От з цим, нам головне, щоб тісто засмажилося. Якщо нам треба, щоб тут щоб фарш був готовий, щоб вони не їли сиру свинину. Тобто з фаршем трошки довше треба, чи це не має значення? З фаршем 2 хвилини з кожної сторони буде. 2 хвилини, так? А з цим скільки орієнтовно? З цим нам треба золотаву скоринку. Довше, так? Чи як? Ну, там всередині все, в принципі, готово. Ну, всередині готова. Так, Просто щоб скоринка з'явилась, так? Гарна скоринка, бо для людей він не виглядає так смачно. Збуває. Мучить. Так, а тут же готове. І само тісто, воно тонке, воно вже просмажилося. І зелень всередині вже готова. Дістаємо і він починає просто жовтіти. Саме воно це і попередки. Трошки жовтіти починає, дістаємо. Так, мені здається, що це більш засмажено. Більше. Цей, бачиш, тобто трошки дирка. Чекайте, то я щось не зрозумів. Оце, ну, з бринзою, ну, з сиром Треба треба дивитися на тісто. Якщо десь лопнуло, от всередині, все, воно вже типу воно вже не смажиться. А тут лопнуло чи ні? Так. Ага, так. То що, до цього моменту чекати, чи як? Чи це То вже треба не доходити? до дістувати, цього? да. Я так розумію, тоненьке робити. Коли м'ясо, то тоненьке робити. Надувається. Це з м'ясом? Сайз. А чомусь з цієї сторони така ця утворилася, там ж повітря. Булька, ну. Так. Так тісто. Ну, так собі повелося. А в принципі тут також воно так. трошки. А, вже, звісно. Так, дами. Дальше. А, ще фішка коров'ячої і овечої бринзи. Коров'яча бринза вона тягнеться, овеча ні. Як це, як халуми йде. О. Ну. Тісто класно. Тут ще весь лишній. Кисло. Ну, сир кислому не подаємо. Чисто підемо. Пробуй.
саме головне тоненько зробити, не робити. Максимально там до сантиметра. Ну, якщо буде просто грубий, буде смажиться, і буде просто як Дуже смачно, дуже. Потрібно знайти баланс між тим, між товщиною і тістом, напевно, просмажувалося воно до середини і було сочне, не пересушувалося, тісто не переграло. Якщо знайдеш цей баланс, то що буде? Не знайдеш, Дякую, дуже смачно. готово. Всі будемо їсти. Так, дуже ж, що ти, треба постійно це експериментувати, переробляти, бо це дуже свої ідеальні. Ну, якщо ти от також перший раз ніколи не робиш, треба разів так 30 зробити, ми як з кондитерською така історія. Доки до крему якогось не робиш. Так мусиш робиш, викидаєш, викидаєш. Потім знайдеш іменно то, що тобі треба і все, і походить це тут. Так, мене так було з заварним кравом. Я довгіння історія. Я говорю, поки я не вмію кожен раз по-різному виходить. Вона не буде скидати такий молоко. Тільки вона пікне, все, ти будеш стояти, що 40 хвилин заварювати. А я взагалі ніколи не заварив молоко. Я просто ставлю на 70 градусів на цьому на індукційці, ставлю спеціально бочину. Розвожу просто сок до купи, скидаєш, і починаєш крутити. Я почав робити на водяній бані. Ну, от кидаєш все. Коли там розводиш на водяній бані, чи там на ПВК, ти робиш собі готове. Можна 40 літрів, плещ. Але воно все одно, ти кожен раз пробуєш прямо, наприклад, під Наполеон ти робиш там менше, ну, наприклад, це менш солодкий крем. Під Спартак ти робиш більш солодкий крем, там солодкий крем, чи наоборот. І це все не так пробуєш робити. Видно, що ще є жарко. Може з іншої перевернути чи ні? А, ну вже все. Так, мені треба зараз буде стріляти. То вже олія вже зі сцен. А чому воно втопилось через те, що фарш пішов, чи що? Так, дуже тонкий тісто. А, тонке тісто дуже, так? А, ну. Є, файно. Ось воно. Жир. Ой. Дуже файно. Крутиш, і воно випльовує такий круглий з диркою потім. Вона. Так, але я десь днів 10 грався з тістом і пончики. Це треба їх насмажувати зразу. Бо якщо ти його поставив, через 20 хвилин воно починає переброжуватися, коли ти гарячий прикіл. Тобі треба декілька пончиків пропустити, щоб пішов круглий нормально. І вони, я так грався, щоб вони не були жирні. Щоб ти отак видавлюєш, що діє витікає. Я поняв для себе, що саме нормально, це більш плотне тісто робити. Розкачувати і вирізати. Ти вирізаєш, вони надуваються, класно, можна глазурю Корка ловиться. Це для пончики, так? Так, можна Пончики. покривати глазур'ю і просто шоколад, цей глазурь кується, розтоплюється, і просто не виглядає. Дуже інстаграм. Або нас ніхто не готує віргуни. Віргуни. Йой, бляха, то ж наша традиційна. Так, і це типу, теж дуже офігенний стрітфуд, це як український чурус. Ну, з хворосту. Так. Це прям наша національна спадщина, культура. Дати їм класний посип, топінг. І це буде дуже інстаграмно виглядати, і люди будуть йти, бо це нове, інстаграмне, це цікаво виглядає. Типу люди будуть приходити і брати.
Воно має весь час кипіти, так? Ні, бо бачу, що ви Вона не має відрегулювали. кипіти, бо просто ще звичайна олія, не температура горіння аж 170 градусів, да, десь нижче. Якщо в п'ятюр ми беремо, то там 190-200 градусів і час. До цього додали час горіння. Там F1 у них є 90 годин. Тобто баклажан купив і ти раз в 2 дня можеш змінити там реактивність. Якщо ти прям нон-стопом, то кожен на наступний день може присидіти від пилу і ще раз використати, бо вона не використовується, як спеціально теж заміряється на холодній олії, наскільки вона використана. Ми якось через день міняли, постійно міняли. Прийшов чувак, заміряв і виявляється, що ми половину не використовували, просто здавали, там приїжджали на диск паливо забирали. А це нормальний такий шмат грошей. Тобто, що мається на увазі, що кожен день не вартує міняти, чи як? Залежно від виробки, наскільки вона. Її А треба контролювати. То треба спеціальним цим заміряти якимось приладом, чи як? Збирається прибор, і він показує, Виробіток, так? головне її процепіти, щоб воно не горіло. Бо десь 28 він починає горіти, вона швидше не горіє. Не всі мікстури, які сам фільтруються. Починають штрафку, він спускає виїзд, проходить через фільтр і запускає тоді фільтрове відбувається. Що не готово? Зразу пішов на знак. То можна кидати по 2 чи не можна? Але від розміру. Ага. Від розміру чебуряка, від розміру, щоб вони не заважали друг другу. Плюс, коли ми щось кидаємо, ми трошки знижуємо температуру. Якщо вона сильно впаде, то Пробуйте. Ще також попробуємо.
Тут ми тільки з одної сторони смажили, так? З двох, так? Я щось пропустив. О, цей цей. Що, давайте наступну пару. Паніровку. Паніровка, йде у нас кукурудза. І другий це картоплю, а потім пар. Забити частину просто якщо макати носити, він буде маленький і директор. Ще до більш об'ємно. Файно. Як поверхня на місяці. Склати. Трошки більше дав. Залишався і так. Його довше треба буде чи ні, якщо він там більше м'яса? Трошки довше, так? Антон, ви може смажте ті, а в кінці я своїх, якщо з вашого дозволу, я би сам хотів спробувати. Так. Ні, оці мої. Так, я сам хотів спробувати, ну і так як ви оце робите, все, так? Як? Може ти хочеш, ні? Не хочеш? Антон, то зараз що ми робимо? Ми робимо ковдос. І сир наполовину. Дальше він. А що за сир це? Моцарелла, так? Це моцарелла. Зараз ми А сосиски якісь спеціальні, чи це любі можна використовувати? сосиски, які... Ну, це звичайні сосиски на круток. Тісто.
Це треба на 2 шпажки, так? Або одну товсту. Ну, краще якийсь полотно. Це оце дріжджове. Ні, чи це не дріжджове? Це дріжджове? Дріжджове. Ага, Так, нам дріжджове. треба повністю замазати. Так, а лишнє прибрати, щось таке. Прям кисти. Треба. Все-таки я якраз дивлюся, що це перший второй. Трошки компот. Так, місто прям має бути. Якщо взяти трошки на мою голові. Можна рука формувати. Є це. Є. Або ні, не користь. Має ручку. Антон, а оце що таке? Це картопля фрі. Буду брати таку свіжу, чи можна консервувати? Консервована буде така більш солодка. Дозвольте я з цієї сторони трошки. Це що, олія? Олії ви додали чи що це? Олію на руку, щоб тісто собі на руку. Можна майонез. Коли суші робити свій майонез, колись так прилипає, що капець. Якщо крилові рукавиці чорні, то ладно. А якщо вінілові, то нормально. А якщо ні, то ти змачуєш майонез. Ага. Це картопля така? Це картопля фрі, ми робимо з неї паніровку. І потім решту дири заб'ємо сухарем паткою. Топіш. Має бути нормально, це якщо стрітфуд, це має бути прям вилив багато, жирно. Да. Бачите, що такі шпажки? А кукурудза навіщо? А кукурудза для наступного. Буде так само кукурудзі панірувати. Теоретично, якщо без неї, то нічого не страшного. Так. Це, Без картоплі, так? Без кукурудзи. А, без кукурудзи. так. Це щоб додати якоїсь цікавої нотки, наприклад, просто корндог. Я, кстати, памку не звалять, якщо такого з'єм, то не кисне. Ні, Та нічого. ну ж смажиться навіть там 2 хвилини. Будемо кукурудзу. Це наступне. А це паніровка, так? Або картошка фрі, або кукурудза. Так. Так? Так. Я вже думаю, кукурудза, картошка фрі, я мовчу нічого. Так, можна мінімум. Ні, це теж перекол. Наступне, так. Або. Є. Антон, це паніровка, так? Так, це перепіровочка. Типу карі це максимально жорсткий підходить. Все, газом. Але дайте може газом. Таке пожарив чоловіку. Став, дайте інструкцію як їсти. Хто Львові був, хто знає таких бургер, знає таких бургер десь колись. Я в 2004 році, коли вчився, нам такий був заклад Big Burger в центрі на проспекті цього Шевченка. Ну, коротше, бляха, ну, класичний хот-дог, то що таке? Класичний хот-дог, це сосиска, да, і булочка. Там, коротше, кажучи, ви собі розуміли, ту булочку розчихало такого. І там накладали бляха стільки начинки, що таке, коротше, така плата з булочки, капуста, морква, бурак, гірчиця, це ну, ще там купа. Такою горкою тобі накладали, коротше. І ти такого, знаєш, дайте інструкцію, як то їсти, коротше.
То нереально, аби тебе рот такий оцілий не був, і або то би половина з того не впала. Там не Це шість. якраз для студентів саме. Там рядом всі. ЛНУ, не ЛНУ, все рядом. Мені якраз це нагадало на цю тему. А може ще тут тепер є. Вулиці Джохара Дударова. От москалі всі когли за тої вулиці. Вулиця Джохара Дударова, там вже з 90-х років появилися. Дізналися, так? Що? Дізналися? Та ні, москалі, типу, там, коли Янукович був, типу, там треш такий творився за того, вулиця. Джохар Дударов, це ж їхній главний, типу, Так. сепаратіст. Джохара Дударова вулиця. Та в нас також Та у відбувається. нас тепер вже появилися, а не в 90-х. Та де в нас також десь пізніше, раніше ще, в 90-х десь. Вони перші. А, ну хіба ж. Дерев'яни. Не люблять вміти, люблять москалів подарувати. У них прям в крові. Це один з картоплею фрі, так, а другий з кукурудзою. Так. От. Найпоширеніше поєднання сир з кукурузою. Просто всюди. Але по ідеї можна і без, ну, саме тісто, так? Чи можна, так? Та буде так. Вона не буде текстурна, вона буде гладке, якщо без паніровки, без сухарів. Просто, типу, як сосиска в тісті перепічка, вона буде таке більш просто. Це, коротше, ефект каші. Так, так, так. Бо якщо там правильно зацікавити людей, щось зробити, має бути якось, Теоретично там можна багато що накинути, крім цієї Да. кукурудзи. Я кажу, типу, корейці з, А, до прикладу. з мівіною посипають мівіною, Це смажать, сходу не придумав. ламають. Це і кранчі. Ламають мівіну, посипають їх в фритюрі, потім ще щось дати, щоб колір там, з червоним барвником змішати. Так, буде. Зараз був бургер по-київськи. Даже по-київськи. Так, У нього був свій заклад, і це один із бестселерів був так, на ВДНХ було вікно. UFC, United Food Center. Там було 5 стрітфуд 5 країн. Було кімчі рол, шаурма з кімчі. О. Вони спитати бували. Дві-три хвилини, так? Так, тісто приготувати. Що? І класна штука. Я зробив маленькі кордони з огірка. Як, Антона, можна потім спробувати зробити самому? звісно, треба. Добре. Є у корейців така штука. Вони беруть огромний солоний ігрок, там такий семенний, дістають звідти насіння, зсередини просто так вставляють туди сосиску, фляг і смажать. Ще бувають гострий соус, у нас є кетчуп, гірчиця, ширирачі. Тому як подобається гостріше, не гостріше. Тісто надувається, смажується. Так. Так, а це що буде, Антон? Це будуть огірки. Так. Ефектніше, коли великий. Вони дешевші. Іменно мариновані мають бути чи іменно мариновані? Є в магазині Asia Food
Крутити не можеш. Так, так, так. Ой, вей. Ой, вей. Це в Азія Фуд є огірки, є там мама, папа, пікл, просто такі один огромний гроб в пакеті маринований. Вони там або супер гострі, або супер кислі. Ну, тобто одна 200 гривень коштує. Це теж такий вид прикольний. Ну це вже американський. Там американський і корейський там є виробники. Кордоні можна брати, чи не дуже? А? Можна можна, чи не дуже? Та краще. Ну, вона типу чисто. Вона, я думаю, буде не дуже чисто пропечеться. З воду допустимо. А я 3 чи 4 нормально стоїть. Повний? Так, собі наробив заготовку. Нічого не прийдеш. Не в морозилці, ні? В холодильнику? Ні, повний. Ну ти прийшов собі зробив, таке понятне місто. Це ми робили Будь Київський, це він розібраний для банери робили. Там медово гірчичний соус. Мед з гірчицею, так? Так, пекінка. Бо айсберг був по 178 гривень за штуку. Що? По Києві. Це 1,5 року. Саме дорогі 50 гривень. Тому я перейшов на пекінку. Я теж, у мене треба підтримка. Це ж саме. Це саме Так, можемо перевірити. А як по яким чином? Як воно має перевірятися? Що воно має протикатися чи як? Чи що? Тісто трошки залишається на шпажці. Це значить, що не готове? Має нічого не залишатися. Чим грубіший сухарік, тим рельєфніше буде сам кордон. Ну, і Говори панку домашню мову, знаєте? Не пушку втягається. Це що? Поки не дешеві. Моламба. Можна все покласти? Так, так. Це по смузі мову. Дуже пару років назад Ти тримай повністю в цьому. Ну, занур повністю, так? багато, дешево. Калорій багато за маринувачі. Буває. І ще є швидко. А огірки як задовго треба смажити? Так, щоб пропеклося. Це тісто має повністю його покрити і потім паніровочно перевіряється. Я так зрозумів, що чим більше, тим краще. Паніровочно, Так, так? так, буде більш хрумкий.
Що, будеш саме? Так. Можна? Така от технологія навколо. Крутимо Постійний. паличку собі, Ну, воно другий раз, а він у нас приїжджає. потім просто розправляємо. Смажимо в фритюрниці 2-3 хвилини орієнтовно. 2, максимально 3, так сказав Антон. Антон, ще такі запитання. Огірок так само 2-3 хвилини чи менше? Так. Нам головне, щоб тісто припеклося. 2-3 хвилини, потім пропікаємо шпажкою, протикаємо шпажкою і на шпажці не має бути нічого не залишатися. Коли робимо огірок, можемо тісто із сухарем отак гарно вжимати, розпрямити добре, воно тоді гарно вжимається і гарно охоплює огірок з усіх сторін. Був сьогодні на курсах Антон Богданов. Дуже гарні курси, дуже мені сподобалися. Практичні, теоретичні лекція невеличка і практичні заняття, все своїми руками, все робили дуже гарно. Пробував, дуже смачно, мені дуже все сподобалось. Так що рекомендую вам обов'язково приходьте на такі курси до Антона. Ви такі по стрітфуду чи ще може по чомусь проводите? Я по всьому. По всьому? Дуже Так. багато різного. Дуже гарно, прикольно, допомагав в практичних заняттях, десь щось підправляв. Так що, Антон, дуже вам дякую. Дякую ресторанам Мельшеф за такі курси. От мені видали сертифікат такий. Дуже радий, якийсь трошки розвиваюся далі. Трошки.